Свято музики по-грецьки. У найбільшій в'язниці Греції вже 7 років в'язнених вчать грати на музичних інструментах та писати музику. Програму навчання спонсорує Національна опера. Ініціаторка цього проєкту Марія Карпер стверджує, що музика допомагає долати випробування. Концерт за колючим дротом влаштували в Афінах. Це в'язниця Коридалос, найбільша в Греції. Тут уже 7 років в'язнів навчають грати на музичних інструментах і навіть створювати мелодії. Зараз вони виконують музичні композиції свого твору. На концерт запросили родичів ув'язнених. Програму навчання спонсорує Національна опера Греції. Проєкт очолює Марія Гарпер. Вона музичний терапевт, композитор та арфістка. Викладає в Рогемптонському університеті в Лондоні. Гадаю, музика допомагає всім. Неважливо, у в'язниці людина чи на волі. Музика завжди поряд, навіть якщо на душі погано. Вона або заряджає енергією, або допомагає подолати випробування. Концерт відбувається у свято музики. Його заснували у Франції понад 40 років тому. Нині цей день відзначають у 120 країнах світу. Усюди проходять фестивалі та концерти, бо це міжнародне свято музики. І я хотіла, щоб в'язні також взяли участь у цьому і відчули себе частиною чогось більшого. У межах проєкту у в'язниці також дають уроки танців.